Самим найкращим величезний привіт. Запрошую на перегляд акційних продуктів в магазині ТБ з 19 по 25 включно червня. Так, в акції будуть майонези, майонезний соус від Щедро. Також соуси будуть в акції, подивимось. Ковбаски мюнхенські по 80 гривень. Стегно 101 гривня. Куряче. Так, ковбаса варена зі знижкою 40%, напівкопчена. Також підемо зараз на ковбаси, на сири. Хто полюбляє міленіум, знижка також 40%, хоча зі знижкою, бачу, міленіум також не дешевий. Чіпси зі знижкою 40%, в акції буде морозиво каштан, але своя лінія, зверніть увагу. Чорна вода буде в акції. І хороша знижка 50% на стакан Великан 15,90. Починаємо, як завжди, з ковбаски. Баликова 500 грамів, 75 гривень, хороша знижка. В акції також буде ковбаса від своєї лінії молочна. Це йде вищого сорту, 550 грамів, 99,60. Знижка 40% на ковбаску до пюрешки варена, 60 гривень, 90 копійок, 500 грамів. Хочу подякувати вам за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне-величезне вам спасибі. Так, від розумний вибір, смачний з молоком, 500 грамів, 34,50. Так, до макарошків, 500 грамів, 59,50. Ну от зараз на ті ковбаски хороша знижка, зверніть, будь ласка, увагу. Паштет печінковий від своєї лінії, 125 грамів зі знижкою зараз. Так, це у нас гурман з сиром від розумний вибір, паличка йде 420 грамів, майже 60 гривень. Від своєї лінії австрійська паличка 400 грамів, 103 гривні, 70 копійок. Своя лінія папероні, ціна за 100 грамів 35,18. В акції салямі італійська, своя лінія за 100 грамів 32 гривні 19 копійок. Сервелат від Добров вищого сорту, ціна за 100 грамів. Від Добров вищого сорту рулет курячий, 500 грамів, 137,90. Лікарська від Добров вищого сорту, 128,90. Салямі преміум першого сорту від Добров, 104,90. І салямі італійська, це йде першого сорту, також за 100 грамів 38,84. Зараз ось це асорті від Глобино можна придбати за 92 гривні 180 грамів. Так, тут у нас сосиски. До речі, упаковка нарушена. Бачите? 56 гривень 30 копійок. Також в акції тигриня 300 грамів сосиски з м'яса птиці. Крабові палички від Водний світ, 250 грамів, 74 гривні майже. Заокруглюю 10 копійок на ціннику до більшого. Так, зі знижкою оселедець з духмяними травами, філе-шматочками, 43,80. А ось на цей оселедець 300 грамів, знижка трішки більше, 25%. Так. Аквавіта. Ой, колись такий гурт був Аквавіта. А тепер усе інакше. Інакше. Просто, просто. Просто навпаки. Так, м'ясо мідій в олії від своя лінія з прянощами. 50 гривень за 200 грамів. Тут ще оселедець є такий по-грузинськи. Вага 300 грамів. І він 73 гривні 70 копійок.
зі знижкою ікра тріски від Веладіс. Так, а що це таке? Провіна слабосолена. Веладіс. Ага, це ікра мінтая і ікра тріски, я зрозумів. Ось так. Для пухнастиків, бачу, розкуповують корм сухий від клуб 4 лапи 300 грамів. Знижка непогана, хороша. Шелма сухий 750 грамів, 176,70. Зі знижкою консерви Cat & Go 30 гривень 30 копійок. Шелма пауч пакет. Паштет гурме по 23,70. Фуріна ван. Так, ось такі ласощі для собачок. Навіть не знаю, що це таке. 72 гривні майже. Клуб 4 лапи 500 грамів для домашніх маленьких порід собачок. Заморожені крабові палочки Deluxe 500 грамів зі знижкою 100 гривень. Крабові палочки своя лінія 240 грамів 37,60. Зі знижкою пельмені від Біла Береза, яловичина та свинина і м'ясні. Вага упаковки 888 грамів. Від Левада також знижка на пельмені фірмові з яловичиною. Вага 800 грамів. Від Левада з яловичиною та свининою 900 грамів. І мацюпоньки, мої улюблені панські. В акції масло Комо сладковершкове, безлактозне, 180 грамів, 73% жирності. Зі знижкою, так, це гомілка, да? Стегно Улар, курчат блогерів по 10 гривень 10 копійок. Хто любить такі піци, швидко заморожені, 320 грамів прошутто. Кетчуп королівський, лагідний, 400 грамів. Також в акції до шашлику 400 грамів. Так, а ось на цей кетчуп дуже хороша зараз знижка. 250 грамів, лагідний від Оліс. 17 гривень 70 копійок. В баночках імбир по 51 гривні 230 грамів. Джем, імбир і лимон 350 грамів. Давайте подивимось на консерви. Так, сардина. Бачу зараз від своєї лінії зі знижкою невеличкою. Це в нас іде скумбрія в оливковій олії від Riga Gold. Вага 240 грамів, 72 гривні майже. І зі знижкою сардина Riga Gold 240 грамів, 50 гривень. Також хороша знижка. Від торгової марки Море сардина бланшована в олії 230 грамів. Сардина Боцман бланшована в олії 230 грамів. В акції кілька від торгової марки Море. Зі знижкою паштет гусячий. А, з додаванням гусятини. Ось так тепер пишуть. 200 грамів. Дуже хороша ціна на булгур з м'ясом курки від своєї лінії. 41 гривня. Зі знижкою консерви зі свининою. Тірольські 300 грамів. Яловичина від «Розумний вибір». Господиньки, зверніть увагу, приправа до курки з часником від Любисток
Відрозумний вибір овочева 80 грамів. Зі знижкою майонез справжній від Чумак 300 грамів 31 гривня. В акції Торчин домашній майонез 520 грамів 53,60. Торчин європейський майонез 520 грамів 63,50. Оліс столовий 300 грамів 35,30 майонез. Так, це у нас іде майонезний соус від Оліс. Це йде салатний 560 грамів 39,60. Соус майонезний салатний гуляй поле 550 грамів 38,30. І майонез гуляй поле 300 грамів 34,50. Далі ми пробіжемось з вами по молочному відділі. Зі знижкою сири, які йдуть пластинками по 60 гривень, 135 грамів. Ці також пластиночками, 135 грамів, 51 гривня. Порційні сирочки. Так, зі знижкою 25% сир тостовий, чеддер і гауда. 46 гривень, 60 копійок будь-який. Крем-сир 150 грамів. Крем-сир з лососем та кріп. Усі сирочки Маліндам також зі знижкою. Закуска своя лінія, грибна, 200 грамів упаковка. Крем-сир Президент, 180 грамів, 66,60. Знижка 30% на сулугуні та моцарелла, по 180 грамів сир йде. Сирний продукт Тульчинка, по ціні як справжній сир. Своя лінія вершковий та голландський, 160 грамів, 51 гривня, 40 копійок. Сметана безлактозна. Молоко слов'яночка. Від ферма кефір густий, по-фермерськи, 2,5% жирності, 38 гривень 30 копійок. Кефір Галичина, скільки тут, 420 грамів, 22 гривні. Кефір Слов'яночка. Непогана знижка на кефір Карпатський, Галичина. Сметана Слов'яночка, 15% жирності, стаканчик 300 грамів, 34 гривні. Також в акції сметана Галичина, 15% жирності, 300 грамів, 35,60. Сметана Молокія, 300 грамів. І в акції сметана Президент, 10% жирності, стакан 325 грамів. Зі знижкою сир український, ціна в залежності від жирності. П'ятнадцять відсотків знижки на йогурти від своя лінія. 800 грамів, три смаки. Персик манго, вишня та черешня,
та полуниця 43,90. Зі знижкою йогурти Лактонія. Щось такі знижки раніше, хочу сказати, отакими цінниками великими позначали більшу знижку. А тепер дивіться, 13% знижки, ніби червоний цінник і людина автоматично тягнеться, а знижка така невеличка. Так, в акції сирочки чудо. Ага, крім вишні. В акції тільки йде ось, що я покажу, персик 12,90. І в акції лісові ягоди. Всі решта без знижки. Від Молокія, бачу, нещодавно з'явилось на полицях АТБ. Йогурти 28,30, 240 грамів. Так, тут у нас Активія. Так, йогурт Молокія, да? Густий, стакан 300 грамів, зі знижкою Дольче йогурт. Від Дольче десерт цирковий 200 грамів. Йогурт густий, Злагода. Так, да, я ходжу, дивлюсь, знижки такі, знаєте, 15%, так дивно. Бачите, ну 17% на цукерки, 15%, ось 25% саме найбільша знижка зараз на оці польські. Ну а Рафаелу 50% знижки, це просто термін придатності, підходить до кінця, тому така знижка. О, зі знижкою поставили зараз деліцію в магазині АТБ, 300 грамів. Цукерки, які йдуть на вагу. Давайте подивимось. Ось 20% знижки. Цукерки вагові, житомирські ласощі. Тут такі, бачите, знову 8%. Ну тут 20 майже відсотків, 17% знижки на оцей віночок. Так, від Лагода поставили пандочку Бебі зі знижкою 300 грамів, 61 гривня. Паста арахісова, до речі, це Турція, 350 грамів. Печиво Орео, 43 гривні велике. О, тепер це можна спробувати. 24 гривні знижка. Це також зі знижкою. Хто вже купував, залишайте свої коментарі, оце печиво. Будемо вам вдячні. Та я думаю, що воно... Звісно, що смачне, бо там багато цукру. Непогана знижка на Мілку, 35%. Печиво Своя Лінія зі знижкою. Продасться. Зі знижкою майже 30% пряники від Своя Лінія, Малюк 400 грамів. Запорізькі. Так, в акції Мілка з Орео. Шоколад від Міленіум. Хто полюбляє Міленіум з горіхами, з миндалем, зараз знижка 30%. А ось такий можна придбати за 38,90, трішки дешевше.
Я знаю, що багато полюбляють Зефір, але я взагалі його чомусь не люблю. Від Жако зараз зі знижкою. Вафлі Артек зараз зі знижкою. 41 гривня. В акції вафлі від торгової марки Рошен. В трьох смаках, усі зі знижкою. 23,90. Олія майола 850 грамів. Азерчай 61 гривня 30 копійок 100 грамів. В акції чай Ловаре. І цей бачу також великий зі знижкою. Скільки тут пакетів? 90 пакетів. Зі знижкою можна придбати чай Ліптон 100 пакетів, 152 гривні майже. Чорний чай, своя лінія, також непогана знижка зараз. І своя лінія фруктовий. Розумний вибір. А, так, 180 грамів тут. Швиденько по каві. Майже 490 гривень. А, кава Якобс, так, вага 425 грамів. Якобс Монарх 280 грамів, 303,90. Якобс у склі 90 грамів, 190 грамів. Також хороша знижка на Нескафе Голд. В акції Нескафе Еспресо 200 грамів. Нескафе Класік 250 грамів. Також в акції чорна карта вагою 120 грамів і 250 грамів. І кава Якобс Монарх 100 гривень 70 копійок. Економних вам покупок, хочу побажати всього найкращого. Я вже йду знімати наступне відео.